Терапію за допомогою VR-технологій проводять у Хмельницькому обласному медичному центрі психічного здоров'я. Все, що потрібно – сісти та одягнути окуляри віртуальної реальності. Знизу струмок, а по боках гори і зима. І бачу день. Працюють ці технології як на релаксацію, є таке поняття як mindfulness, це така релаксація, заспокоєння. Тут ми можемо просто відпочити, якби вийти з цієї такої нашої метушні, побувати, перенестися в якесь таке приємне середовище. Крім цього, психотерапевти за допомогою цих окулярів допомагають боротися із фобіями. Наприклад, якщо у людини страх висоти, лікарі вмикають відповідне відео та допомагають долати перешкоди. VR-технології, вони застосовуються для роботи з людьми, які мають уже стресові розлади, які мають депресію. Також дуже гарно працює ця технологія в поєднанні з когнітивно-поведінковою терапією для посттравматичного стресу. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, нині в Україні близько 10 мільйонів людей, які через війну будуть мати різні психологічні порушення. На даний момент це є, в принципі, 5-хвилинні відео, і вони таких особливих протипоказів немає для перегляду. Відео є стандартними, які не викликають у людини дискомфорт. Ми підбираємо самі на власний розсуд. Таку технологію практикують тільки у 2 лікувальних закладах України. На придбання окулярів віртуальної реальності медичний центр витратив близько 20 тисяч гривень. Аби скористатись безкоштовною послугою, необхідно звернутися за контактним номером телефону. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.